Дякую, що були поруч. Мені з вами було тепло, а без вас було б холодно, як без цього пальто. А далі можливе похолодання, адже мій колега Сергій Притула не завжди гаряче підтримує те, що я роблю. Не ходіть по інших каналах, адже страсті за ревізором далі. Я вас дуже люблю, я і команда. Кожного разу, коли Ольга Фреймут в кінці програми прощається на фоні краєвидів якогось міста, багато готельєрів та рестораторів того міста з полегшенням видихають і кажуть: «Фу, слава Богу, на цей раз пронесло». Тим же, кому не пощастило, вони мають можливість прийти до нас і поговорити. Це «Страсті за ревізором», я Сергій Притула, ми починаємо. Якщо ви один з цих трьох людей на планеті, які досі вважають, що Ольга Фреймут біла і пухнаста, то хочу вас попросити. Подивіться, будь ласка, як ця зла та несправедлива сердита жінка ледь не довела до інфаркту цілий ресторан і навіть не пошкодувала старшу жіночку, бабусю. Увага на екран. Кафе «Мілк» за моєю спиною, воно недавно відкрилося, хочу вам його показати. Ходімо на ревізію. Добрий день, програма «Ревізор» до вас. Меня зовут Вікторія. Віка. Да. Кафе «Молоко». Молодежное кафе. Коли ви відкрилися? В январі місяці. А ви недавно відкрилися? «Мілк». Добрий день. У вас є шеф? Ні, шефа нету повара. У вас нема шеф-кухаря? А що це за молоко? Це домашнє молоко. З базару принесли. Мені подобається ця ідея зберігати фартушки, бачите, вона заслонена. Тобто, щоб не вимащувалися речі, є целофанові штори. Холодильничок. О, у нас в холодильнику є якесь м'ясо. 26.10, сьогоднішня дата. Цибуля і десерти, вони не можуть бути разом. Ну, наше кафе недавно відкрилось, тому ми ще как бы, не оборудовали повністю. Нам купять ще один холодильник, ще три розділі продукти, ми все це розуміємо. А тут фрукти, овочі. Наполеон. Хто пік Наполеон? Як я би свій витвір вклала у смітниковий пакет? Ну як можна так робити? Ну що, я подивилася на кухню, і тепер йдемо до зали, зробимо замовлення. Інтер'єр у кафе «Мілк» дуже милий, гостинний, сучасний. А ці картини у мене. О, картини треба протирати. Залишила згадку. Замовимо щось з ваших супів. У нас є дуже смачний, це гарбузовий крем-суп з моцареллою. Цікаво. Люстра. Тут такої в'язанки. Дуже тепло і затишно. Аж хочеться одягнути і вийти. На спині ця шапочка. Ну що, ось мені принесли суп. Суп із гарбуза. Пахне молоком. «Мілк», я провела з вами 2 години свого життя. Мені подобається, як ви мене зустріли, з посмішкою, по-доброму, мило. Індивідуальний підхід знайшли. Привітний, хороший, молодий, розкішний персонал. Я в захваті від того, яка атмосфера панує у кафе «Мілк». «Мілк» – особливе місце, тому що вам 10 місяців. Ви ж зовсім дрібні, малі і недосвідчені. І мені й команді дуже захотілося вам, як молодим, дати декілька порад. Витерти порохи. Кухня. У вас там є суттєві проблеми. Товарне сусідство. Зробити в холодильниках лад. Місце «Мілк», тому особливий акцент має бути на молочних продуктах. Вони мають бути перевірені і ліцензійовані. Вам потрібен шеф-кухар. Хтось має нести відповідальність. Хто голосує за Оксану, підніміть руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, відтепер, Олеже, я прошу офіційно назначити Оксану шеф-кухарем ресторану «Кафе «Мілк». Котра зараз година? 15.50. У вас є 2 години. О 17.50 я до вас повернуся. До зустрічі. Сподіваюся, «Мілк» не підведе. Я мала повернутися о 17.50. Котра година? 11.15. Дякую. Отже, я і команда, ми зауважили слабкі місця «Мілка». Найважливіша проблема – це була кухня і 3 пункти на ній, які насторожували. Перший – це неправильне товарне сусідство. Друге – це світлікові пакети, які вкривали десерти. І третє – це домашнє молоко невідомого походження. Тепер
Ми бачимо. Новий посуд з'явився зі стікерами. Ми бачимо суттєві зміни. Нарешті комплекс Наполеона ми подолали. Молоко тепер у пакетах, пляшок в ринку немає. У залі поверхні були в порохах деякі, тому я зараз залізу сюди. Все добре, ви прибирали тут, так? Ви хвилюєтесь так, моя хороша. Я сюди не працюю просто. Все повитирала і там все повитирала. Я хочу глянути, чи чисто є тепер. Чисто. Тут порохи. Невеличкі, але є. Ну що, Мілк, це золото отримують обрані. Сьогодні ваша черга, тому що ревізор рекомендує кафе Мілк у Кременчуці. Оксаночка, дякую вам. Мені видається, що німецьке коріння Ольги Фрейму дуже часто проявляється, знаєте? Особливо в такій жорстокості, інакше я не назву іншим словом те, от, що можна зробити з жіночкою, яка стоїть, ледь не плаче і насправді боїться. Сьогодні їй вже не страшно. Зустрічайте, пані Валентина Чернишова. Я вас теж. Я дуже радий бачити вас живою і здоровою. Спасибо. Скажіть, будь ласка, дуже вас налякала Фреймут? Очень. Тим більше я тільки 3 чи 4 дні працювала в кафе, і виходить, що я не встигла навіть ознайомитися з обстановкою, і тут нам таке... И сердечно было, и нервное потрясение. Конечно, потрепали нервы нам очень хорошо. Ну, за 2 часа такую работу сделать, что мы там... Я на лестницах лазила, боялась этой высоты. Но это... Спасибо, Оля. Сергей, а знаешь, что я еще хотела сказать? Что очень, очень забавный и милый момент еще один был во время ревизии. Когда мы снимали основную часть программы, Оля добралась... Возможно, нет, кажется, она просто была на каблуках, добралась куда-то до картины, нашла пыль и говорит, ой, такое впечатление, что в Милке человек, который следит за чистотой, очень маленького роста, примерно 1,65 м. И потом во второй части, во второй приезд, когда мы встретились с вами, Валентина, вы как раз сказали, что у вас еще меньше роста. Пани Валя. Мы зараз... Спробуємо в бесідах розібратися, наскільки добре вчинила з вами Ольга Фрейму чи ні. Нам цьому допоможуть дуже хороші люди. Ось навпроти нас сидить Михайло Плотніков. Це людина, яка кухар від Бога, а оратор від біса. Власне, рибний базар, Meat and Fish, Цимес і Прего. Всі ці ресторани об'єднує те, що керує ними ось та розкішна жінка Лена Столярова. А які гарні назви. Президент отель, Брістоль, Лондонська. Всі ці готелі входять у Vertex Hotel Group і керує ними Ірина Пшенна. Ваші оплески. Ну і людина, яка знає, як можна абсолютно легально і спокійно справитися з будь-яким ревізором, успішний харківський адвокат пані Наталя Цоцка. Шеф-редактора програми «Ревізор» Аню Жижу ви знаєте, пам'ятаєте. І в мене одразу буде до Ані запитання. Ань, як ви могли собі дозволити довести людей до такої істерики? Я дивився в сюжеті, мені пані Валентину було відверто по-людськи шкода. Ну, має ж бути якась міра цинізму. Сережа, а почему ты говоришь, что речь сразу идет о цинизме? Мы впервые за всю историю программы «Ревизор» дали шанс абсолютно реальный и дали 2 часа времени. По нашему опыту можно было справиться с теми несколькими пунктами, которые мы обозначили. Мы уходили с надеждой и со словами «пожалуйста, не подведите». Мы впервые
кафе даем вот, ну вот в реальном времени шанс. Іншим закладам по всій Україні ви не давали ніяких других шансів. Ну там за ті промахи, які ми бачили тут, наприклад, Фреймут одразу розверталася і казала: ви не варті нашої нагороди, я не можу вас рекомендувати. А чим виділився невеличкий заклад у Кременчузі? Командним духом, атмосферою, все це подавало надіжди. Плюс промахи були не грубі. Ну чому ні? Чи вважаєте ви ревізора Ольгу Фреймут справедливою? Да. Ну, це спасибо. Доволі категорично. Я вас почув і зрозумів. В Кременчузі не всі розділяють вашу точку зору. Є люди, які вважають, що Ольга Фреймут геть далеко не ідеальна, несправедлива, ба більше упереджена, зла і сердита. Хто так думає? Давайте подивимось на екран. Ходімо на ревізію в Пелікан. Добрий вечір, програма «Ревізор» до вас? Добрий. Добрий вечір, дівчата. Ви, а куди ж ви всі? Чого ж ви, куди ви? Я прийшла, всі пішли. Ви просили, аби я подивилася на шедеври, в яких умовах готують. Дивимося. Ця футболка пахне квасним. Хтось її носив, а потім добровільно здав у ганчірки. Ой, добрий вечір. А хто ви? Я дочка директриси. А ви дочка директриси? Да, ми вже побачили ваші негативні відзиви, а ми змінимо повністю все. А що ви можете змінити? Ну, будемо, послухаємо, ви, як ревізор, зробили нам свої замечання. Як вас звати? Юля. Добре, дякую вам. Я зараз вийду до залу, зроблю замовлення. Тут треба мати дуже добрий зір, щоб отак от на носа собі меню не викладати, тому що дуже дрібним шрифтом написано тільки салатів 32 позиції. Як тільки бачите таке товсте меню із дрібочками, позиціями, то одразу шукайте інше місце, тому що свіжості в холодильниках не знайдете. Подивіться, скільки павутиння. Ось тут, якщо підвести очі до неба, то видно ось ці витяжки над головою. Поки ти їш свою катеринську котлету, то в тебе оці всі порохи. Ой! Ну, я не уверена, вот при ее таком рабочем графике, вот если прийти к ней домой в белых перчатках, я бы тоже у нее нашла пыли не меньше. И на карнизах, и кругом бы полазила. Я, наприклад, особисто їсти в бруді не можу. Якими би крутими не були рецепти, бруд, він завжди відганяє апетит. Скажіть, а хтось замовляв шніцель? А, це наше замовлення. А, це ваше? А ви, дівчата, можна до вас на секунду? Да? Можна, я зайду до вас. Так. Танечка і Олена, не Оля звати. Сьогодні професійний праздник маркетологів. Вітаю! А ми маркетологи зі стажем. Ой, хороші, вітаю вас. Так. Чаточка, я вам просто, ну можна я вам на свято скажу? Можете її не їсти? Я просто бачу, як готують цю котлетку. Угу. Можна я заберу це у вас замовлення? Ага, ви хотіли на двох та поділитися? Ні, у нас там ще заказ. А, ми в духовці там таке щось париться. Да, ми його чекаємо, називається, типа, каприз. Екатерин. Каприз. Да, каприз. А чому ви взяли там місце? Там на кухні дуже брудно. Котлета смажилась у старій пательні на олії, на якій вже давно смажилась. Ну, я би не хотіла, щоб ви свято. Ну, їжте салат, а я котлетку заберу. Дякую вам. Дякую. Хорошого вечора. Відбулася ревізія, бо ви просили у кафе «Пелікан» в Кременчузі. Я хочу з вами ділитися враженнями. Тут людно, це найбільше щастя для будь-якого закладу. Я бачила кухню, яка антисанітарія у вас тут панує. І особливість «Пелікана» в тому, що виникає питання, чому ці люди сюди ходять? Я мушу сказати наступні слова. Ревізор не рекомендує кафе «Пелікан» у Кременчузі. Я б ей передала, чтобы она была попроще к людям, понимаете? Чтобы она не творила вот такое, и убрала свои белые перчатки, и не бегала с ними, где возможно, и где невозможно. Пелікану підрізали крила, панове. Наскільки була Фрейму справедлива чи несправедлива, ми вирішили сьогодні поспілкуватися з двома чарівними панянками. Це постійні клієнтки і друзі, власниці закладу, яких Оля позбавила насправді улюбленої страви. Зустрічайте пані Тетяна Коваленко та Олена Гомес-Іглесіас. Добре, сідайте, будь ласка. Але якщо я все правильно пам'ятаю, ви обоє маркетологи. І так, в Пелікан ви прийшли, щоб в затишній атмосфері відсвяткувати професійне свято День маркетолога. Так. І тут раптом починається навколо вас отово все.
Я была в шоке. Я не являюсь там поклонником, который видит Олю Фреймут и сразу там млеет, как-то там... Бере автограф, Лиза, фотка теста. И все остальное. Мы пришли после работы отметить наш профессиональный праздник. Я так розумію, ви не вперше були в лікарні, ви постійні клієнти. Ми знаємо хазяйку, ми туди часто ходимо, ми знаємо, що там ціна відповідає качеству. Ми не звертаємо увагу на пиль, на все остальное. Ми ну, і зрештою, це заклад вашої подруги, і ви знаєте, да, що вона вас не траване, так? Да. Ну, ми надіємося на це. Да, ми надіємося на це. І... В принципе, то, что было, напрягало. Поклонники, которые любят Олю Фреймут, бегали за ней с этим автографом. Она забрала нашу котлету и начала говорить, девочки, не кушайте. А мы такие с Игорем, мы хотим кушать, отдайте нашу котлету, мы будем ее кушать. И она начинает рассказывать, не меняется подсолнечное масло. Тарганів немає, но я вам не рекомендую їсти. А мы, ну тоді придется нам тільки пить. Мы пили наше улюблене червоне шампанське. Це жахливо, насправді. Не можна, ні за яких обставин не можна позбавляти людей закуски. Це стосується всіх, і Фреймут теж. Помните анекдот, як москалі називають борщ? Перший, побивав би. Ну, хто може у мене отобрати їду? Фреймут, Барак Обама, я не знаю, перший космонавт. Це моя їда, за мої гроші. Ви можете любими способами... И средствами моральными, не дотрагиваясь до моей еды. И с моего разрешения предпринять попытку отговорить меня ее съесть. Но вряд ли она покажется вам удачной. И вообще, зарабатывать себе баллы, как журналисту, это не только в отношении Оли, в отношении любого из нас. За чей-то счет, в прямом смысле этого слова, люди деньги заплатили за еду. Но, до речи, а вам кстати, в рахунок, рахунку выкрасили? Она сказала, вы не переживайте, я заплачу за эту котлету. Но мы в два голоса сказали, за нас не надо платить, мы за нее уже заплатили, отдайте нам эту котлету. О! О чем, что и требовалось простите, доказать? А как вы могли заплатить за котлету, которую вам не подали? Ведь вы же, нам вы же не рассказывали. Простите, я же тоже была на съемке. Все, что готовилось, оно горело, чадило, выкипало, потому что повара разбежались и все бросили. Оля спасла блюдо, а потом спасла от остатка блюда вас. Но даже выглядело неаппетитно. Я хочу... Это была моя котлета. Это была моя закуска. Я признательна вам, потому что через некоторый период времени мне принесли новое блюдо. И я надеюсь на то, что оно было приготовлено на свежем масле. И на новой сковородке. И на новой сковородке. Яке вам блюдо принесли? Все подгорело. Так, как у саму котлету. Тобто ресторан поставився все-таки до вас з розумінням і повагою. Прийшла Фреймут, забрала вашу котлету. Ресторан каже, ми вас не образимо. От вам нова котлета. Ще смачніша. Понятно, если Фреймут взяла бы эту котлету, вышла бы в ресторан и сказала, люди, всем, на этой кухне творится черти знает что, не ешьте. Всем сказали. Вот всему коллективу. Были еще люди в ресторане в этот момент? Да, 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 было довольно много людей. Да, тогда бы выйти и сказать в зал громко, товарищи, я Фреймут, я сейчас была на кухне, там творится то, чего твориться не должно. Не ешьте. Я вот соглашусь с Михаилом. Дайте выбор этим милым девушкам. Они, а если вы преследуете цель спасения их от чего бы то, тогда надо было пройти по всему ресторану, всех поотнимать. Мы это и сделали. Оля вышла с этим шницелем, обуглившимся. Так шницель или котлета? Две большие разницы. Простите, это неузнаваемо, Михаил. Я слегка разбираюсь в кулинарии, но что там сгорело... Вот, в общем, мы вышли с угольком и сказали, кто заказывал уголек. Давайте, чтобы мы не были голословными, давайте спробуем подивитися, про что идет мова, а уже потом разберемся, котлета, шницель или кусок вугля. Вас горит мясо, уже сковородки не нові. Несколько раз обсмазывается, не выкидывается олія, и вся эта гарь потом потрапляє вам в раціон. Ой, что это за пеньочок? Тут відбивні роблять из ганчірки? Ого, фу, як там брудно. Як можна в такій кухні працювати? Качалка не миється. Робляться вареники, робляться, потім нові робляться, потім нові робляться. І так і не відшкрябується качалка, тому тісто до тіста прилипає. Це така спокуса для тарганів. До речі, де вони? Холодильник.
Одним словом, це надто старе, заморожене. А оці креветки, вони теж невідомо, коли заморожувалися, а це вже небезпека. З морепродуктами не можна жартувати. Це без стікерів та в хаосі. Фу. Ой, сюди цибули всі. Ось тут мариновані кавуни. Капуста прикрита чимось отака. Ой. І ось тут сметаночка. Любите вареночки сметанкою? Чи що це таке? Фу, яка бридка духовка, яка вона бруднюща. От зараз дівчата побачили, в яких умовах готується те, що вони традиційно їдять у своєї це подруги, умови, сподіваючись, що вона їх не отруїть. Скажіть, будь ласка, після побаченого стану речей на кухні, у вас не пропало ще бажання приходити харчуватися? Нам стоїть над цим задуматися. Нам реально стоїть над цим задуматися. Я не думала, що такі умови на кухні. Да, ми как просто не думали об этом. Условиями? Извините, пожалуйста. Это просто кошмар. Да. Это недопустимо. Это ужас. Естественно, у меня вызывают это отрицательные эмоции. За свои деньги, которые я плачу, я хочу получать качественный продукт. Естественно, если вы хотите это слышать, да, меня это... Возмутило. Нет, меня ужас. Не настораживает. Возмутило, у меня вызывает да? некоторое отторжение, потому что я доверяю этому заведению. Простите, если у моей подруги на кухне будет ад и трэш, я ей скажу. Вас не складывается вражение, что вас надурили? Вам не знается, что за ваши гроши вас тут укинули? Нам неприятно, конечно, нам неприятно. Да что там неприятно? Ну страх и ужас, девочки. Ну вот неприятно. Страх реально, брезгливо. Страх да? и ужас. Вот, ну, неприятно, да, мы согласны. Мы согласны, что да, теперь мы, конечно, мы подумаем. Вы еще не приняли решение? Вы еще думать будете? Вы объели такой котлет? Нет. Я бы ее в зал тоже не вынесла. Команда «Страстей за ревізором» запрошувала власницю цього закладу приїхати до нас на шоу. Проте вона відмовилася приїжджати, мотивуючи це тим, що вона не має про що з нами розмовляти і нічого змінювати вона не буде. Вывод из того, что мы видели, то есть, который я могу сделать, что там исправить ничего нельзя. Надо... Закрывать? Закрывать. Все напалмом вызывайте, и наново. Вызывайте, я не знаю, кого звать, милицию, налоговую, предпринимайте какие-то меры, санэпидемстанцию. Тем более, если она ничего не хочет менять, то до сих пор работает. То есть сейчас уже пошло не вот такое отношение мерзкое к работе, а сейчас пошло чистое вредительство. Вона травить людей зараз, знає об цьому і продовжує їх травити. В будь-якому випадку ми залишаємо можливість власниці кафе-бару «Пелікан» з'явитися ось на одному з цих диванів у шоу «Страсті за ревізором». Програма завжди відкрита для діалогу. Друзі, я сьогодні, готуючись до нашого шоу, мимоволі згадав анекдот про корову, яка лізла на березу. Її спитали, куди ти лізеш, вона каже, яблук поїсти. Я кажу, так це ж береза. Вона каже, в мене з собою. Чому я про це згадав, про цей бородатий анекдот? Тому що, в принципі, Ольга Фреймут могла і не дійти, наприклад, сьогодні до цієї студії, тому що в готелі «Кремінь» вона вирішила полізти на шафу. Чому Ольга Фреймут лазить на шафу? Для мене це досі залишається загадкою, але вона вперто це робить, навіть знаючи, що може травмуватися. Що, власне, і трапилося? Увага на екран. Готель «Кремінь» у Кременчузі. Три зірки. Я хочу вам його показати, бо це найпопулярніше місце проживання. Тут. Ходімо на ревіз. Добрий день. Це програма «Ревізор». У мене вже є номер. Мені вже зрозуміло. Передодні. Це стандартний номер на двох осіб. Він на першому поверсі. Дякую вам. Побачимося. Не магнітна картка, а ключик у Буратіно. Ходіть. Два ліжка. Синтетична ковдра. Так, подушка з пір'ям. Так на пір'я ж алергія, і пір'я вбирає запах. Тут, боже, як тут боль. Отак от сіс. Зразу так от робиться. На матрасника немає. Матрас чистий. Такі, трохи діряві. Саша, нарешті! Нарешті, Саша, ти зможеш стоячи заряджати мобільний телефон. Дивися сюди. Розетка для тебе.
Якщо ви не захочете вимикати телевізор, бо це єдина розетка, яку я тут бачу, то вам доведеться заряджати мобільний тут. Ой. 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 Ого, я знайшла розетки. Слава Богу. Трошки постраждав. Ой. Клас, все працює. Ну, за вмятину заплачу. Я вмощуюся позручніше і чекаю на прихід злодія Ігоря. Нашого, ви тільки не бійтеся. Це стандартний номер. Він на першому поверсі. Вже би мала підійти охорона, тому що це міг бути ворог, який наближається до вас у номер. О, Боже мій, це дуже лячно. Далі нічого не відбувається. Ну, тоді що ж, заходьте. Тут, у Кремені, погано з безпекою. Поговоримо? Ви можете підготувати рахунок, будь ласка? Я думаю, ніякого акту складати не потрібно. Я думаю, ми своїми силами все це відремонтуємо. Це ревізор, і ми завжди несемо відповідальність за те, що діється під час ревізії. Ну що, тепер, коли розрахувалися за збитки, хочу поговорити з вами. Ціна. Мій номер коштує 375 гривень, але якщо жила б ще з кимось та снідала, було б 410. У вас є великі і суттєві мінуси. Це комфорт переживання в готелі. Я його не відчула. А також відсутність безпеки. Тут небезпечно. Враховуючи ці недоліки, я мушу сказати наступні слова. Ревізор не рекомендує готель «Кремінь» у Кременчузі, Україні. До побачення. До побачення. Людина, яка не береже себе на роботі. Ольга Фреймут. Добрий вечір. Рада вас бачити. Давайте почати. Що це було? Не забилась там дуже? Ні, все добре. Ну, правда, ми... Це все жижа винувата. Ми ж завжди, коли проводимо ревізію, то я все не бачу. Наприклад, коли на кухні, то я кажу, Ань, ти поки що за тарганами дивись, а я в холодильнику, бо часу обмаль. І тут Аня каже, слухай, дивись, бачиш розетка? А ну, давай ми телефон будемо заряджати. І от оця дівчинка мене підмовила. Я як дурепа залізла на ту шафу. І потім розумію, що шафа падає, і я падаю теж. Туфель десь полетів геть. І я боюся підвести очі, бо мені здалося, що я забила Сашку оператора. І чую така тиша. Тут така скорочена версія. У нас така грубова тиша. Я лежу, і вони мовчать. Я піднімаю очі, як в кіно. І він стоїть переді мною такий високий і могутній, і живий. І я рада. І віддано продовжує знімати. Це був ремейк того фільму. Оператор Саша, спасибі, що живий, так? Я хочу сказати в своє оправдання тільки одну фразу, що я не намовила лісти на шафу. Це Олін професіоналізм спрацьовує. Я просто нагадала їй, що згідно того самого ДСТУ, про яке ми постійно говоримо в ефірі, в гостиницах трьох зв'язд должно бути достатньо кількість розеток, щоб і холодильник був включен, і телевізор був включен, і була можливість подключити. Якщо відверто, не знаю, може ви такий номер потрапили. Я, коли приїжджаю в Кременчуг, регулярно зупинявся саме в готелі Кремінь. Не один раз. Ти бачиш, куди вони спрятали розетки? Ти бачиш, що треба було зробити, щоб знайти нужні розетки? Я просто, чесно, дуже подивований подібною ревізією, тому що в мене там зазвичай нарікань не було. Там дуже зручна внутрішня парковка під охороною. Там дуже хороший завжди ресепшн. Ну, претензій в мене, наприклад, в них ніколи не було, але хочу запитатися Ірину, як готельєра, взагалі, чи повинен платити клієнт, який проживає в готелі, якщо ось таким чином пошкодив майно готелю? Ну, на самом деле, существует такое положение о том, что если клиент произвел какие-либо разрушения в номере, то он обязан за это заплатить. Но
принимает решение в случае, да, почему это произошло, и не должен ли платить клиент, либо нет, администрация гостиницы. Потому что на самом деле, в том случае, который мы видели сейчас на экране, ну, клиент пострадал, да, то есть вот Ольга пыталась включить мобильный. Я так понимаю, что в этом номере не было никакого стола, рядом с ним не было никаких розеток, на которые вы могли бы, согласно ДСТУ, кстати, на которые вы бы могли положить мобильный телефон для зарядки. Поэтому... Нам не повезло, что мы уронили Олю со шкафа, но нам повезло, что в этот момент были два оператора, которые видно продолжили сниматы. Я просто хочу спросить, что делать людям, которые упали со шкафа, но их в этот момент никто не снимал? Безусловно, ни Оля, ни съемочная группа, ни кто бы то ни было, кто оказался в такой ситуации, ни о какой компенсации отеля ущерба речи быть не может. Есть розетка. У розетки есть обычное применение, да? Вот применение. Для чего используют розетку? Чтобы совать туда вилку. Вот Оля попыталась это сделать. Она не достает с высоты собственного роста. Соответственно, это грубейшее нарушение прав потребителя. Есть закон о защите прав потребителя, который говорит о том, что потребитель Оля Фреймут имеет право на услугу, и в данном случае, в первую очередь, услугу безопасную. Дивіться, ми потім поспілкувалися. Насправді, це в перспективу зробили, це зробили для кондиціонера. Але ці кондиціонери ще не зачепили. Напишіть, тут буде кондиціонер. Кроме того, Ліна надіщується, що розетка для телефона от здесь, наприклад. Ну, там не було розеток. Падіння фрейму з шафи і з шафою – це наслідок. Перша причина – це те, що меблі стоять не по феншую. Нет, кроме того, отсутствие, я так понимаю, альтернативной розетки. То есть вы почему туда полезли? Я залезла на шафу, аби зарядити свій телефон. Я думаю, я не єдина. Добре, що тобі там легко подати рукою, бо ти високий дилда. А мені дійсно треба лазити, розумієш? Але більша проблема. Скажіть, будь ласка, розміщення готельних номерів на першому поверсі. Зазвичай в готелях, я часто зупиняюсь в готелях, зазвичай перший поверх у хорошому готелі не використовується під житловий, ну, мається на увазі фонд. Номерів там майже ніколи немає. Є ресепшн, якісь інші, там, можливо, ресторан, ще що-небудь. А все починається з другого поверху. Якщо все-таки в готелі є на першому поверсі готельні номери, причому з відкритим балконом, мають бути якісь засоби безпеки, камера, стежня, ще щось? Вы знаете, вот мне настолько сложно, когда я вижу такие гостиницы, я просто не знаю, как это прокомментировать, потому что с точки зрения гостиничного... Отель має 3 зірки, тобто вот мають бути якийсь стандарт. Я не понимаю, как такому отелю дали эти 3 зірки, понимаете? Вот это основной вопрос. Потому что, безусловно, есть правила, по которым строятся гостиницы. К сожалению, в нашей стране эти правила мало кто соблюдает. Небезопасно людям размещаться. Людям цивилизованным, которые привыкли получать, ну, какой-то... Комфорт від проживання. Я хочу розказати більше, що сталося. Напередодні я на зйомках іншої програми проживала у місті Житомир. Херсон. У мене дислексія плутається міста. Так от, в Херсоні проживала, і серед ночі мені в вікно ліз мужик. Він просто ліз. Це люкс на першому поверсі в Херсоні. Він хотів автограф. Ірина, може бути люкс на першому поверсі? Не може бути номеров взагалі на першому. Ну, тобто, як я розумію, номер на першому поверсі. Я поселився в готель, мені в вікно хтось приходить, заглядає. До речі, ми попросили навмисно нашого Любчика йти такою ходою дуже кежуальною, неквапливо. Він в цій масці йшов, роздивлявся метеликів. Ігор, вибачте. Ігор йшов неквапливо, кежуально, роздивлявся метеликів та небеса. І він чекав, що хтось на нього нападе і скаже, слухай, ти злодію, куди ти йдеш? Цього не сталося. Тобто це міг бути будь-хто. Ну, тобто, моделюємо ситуацію. Фреймут залишила в себе в номері ноутбук, пішла гуляти по Кременчугу, який з дядя заліз в номер на першому поверсі, де немає ніякої охорони, забрав ноутбук, пішов гуляти. Фреймут претензії виставить до готеля. Є шанс щось з нього компенсувати? Розкажу. Всі, мабуть, бачили таблички. Адміністрація готелю
Ні-ні, все. Єрунда полніше. А як таке взагалі може бути? Ерунда. Я заплатив за проживання полніше у вас, а ви не несете відповідальності. Розкажу. Значить, смотри, дуже чітко, це все прописано. Є окрема стаття в Гражданському кодексі України, яка говорить, що адміністрація і собственник отеля несуть повну матеріальну відповідальність за всі ті речі, які знаходяться внутрі номера, внутрі території, яка відведена для проживання гостю. Є виключення, крім ценностей, то есть деньги, ценные бумаги и драгоценности. В этом случае несет ответственность администрации, если они, а, сданы в специальный сейф внизу, либо находятся в специальном сейфе внутри номера. То есть полная материальная ответственность заведения, ну, отеля. Окей, зрозуміло. Но, насправді, насправді мандри Ольги по Кременчузі не завжди були увінчені якимись нервовими ситуаціями, як це було у вашому випадку, чи якимись скандалами, як це було у вашому випадку, але і розкішними посмішками, сльозами щастя, радістю. Хоча і тих людей Ольга теж провокувала, як це було. Давайте поглянемо на 4 сезони. Заклад Four Seasons. Каже, це дуже популярне місце. Ходімо на ревізію. Нам ревізор. Вас звати Юля. Ви головна, ви адміністратор. Як вас звати? Ларіса. Ларіса, ви так гарно вдягнулися. У вас волосечко під колір фартушку. Цікаво. Ларіса миє тут посуд. Ось ганчірки її. Белюсінький посуд у цьому ресторані. Як вас звати? Мене Галина Ніколаївна. А в Галини Ніколаївни теж свій стиль. В неї чорне волосечко під чорне платічко, як Коко Шанель. Ви, до речі, дуже схожі на Шанель. Можна я подивлюся, яким ганчіркам? А ну, показуйте свої ганчірочки, вашу гордість. Рожева та жовта. Оцим драєте, так? Да, добре. Ось на камеру? Мене зразу дивує, що я бачу, як вони називаються оці мідія. Новозеландські? Звідки вони? Здравствуйте. Добрий вечір. А ви хто? Теж головний? Я шеф. А, ви шеф? А як вас звати? Сергій. Сережа. Да. Дуже приємно. А от ви завжди кажуть, новозеландські міді, вони звідки приїжджають? Я правильно знаю? Дійсно, да, довозять? Да. А яким чином їх привозять? Приходять термобокси спеціально, які зберігають температуру. Тобто, либо охлаждене, либо свіже морожене. Слухайте, а чому ви не помили витяжку? Це ж бурнота. Це я знайшла у вас. Да, да. Пропустили. У вас позначена їжа. Тобто це цибуля пюре, яка 26-го числа, тобто... А сьогодні число? Сьогодні 26-го? 26-го сьогодні. Сьогодні не називаю. Боже, так? Ні, 25-й сьогодні. Сьогодні 25-й? Да? Боже, вибачте, я думала, сьогодні 26-й число. Ох, холодильники, до речі, чисті. Ну що, подивилися кухню? Тепер до залу ходімо. Катя, привіт. Катя. Давайте мені карп зі сметаною. Дякую. Хорошо. Что-нибудь ще желаєте? Мені, будь ласка, чаю з м'ятою і лимон. Дякую. І лимон. Одразу рахунок буду чекати. Мінімалізм. І це поєднання чорного, білого і темних столів. Одразу здається, що тут суші. Над комодом, де працюють офіціанти і адміністратор, 4 картини, які символізують зиму, весну, літо і осінь. А мені принесли каву. Капучино, чай з м'ятою, зелене, свіже яблуко. Дякую. Пожалуйста, ваш карп тушеный в сметанном соусе. Приятного аппетита. Дякую. Казково смачно. Отже, мій рахунок – 119 гривень. Це за мою каву, за карп і чай на травах. Ну що, поговоримо? Хочу з вами ділитися враженнями. Екстер'єр. Дійсно, назва на дверях 4 сезони говорить правду. Тут є можливість обідати, вечеряти увесь рік. Інтер'єр. Меблі зручні. Чистота. У туалеті. Чисто. На кухні. Підлога дуже чиста, на ній можна розкластися із пікніком. Чисті холодильники, чисті поверхні, все блистить, все дійсно сяє. Але скажіть, навіщо ви до такого брудного стану довели витяжку? Будемо справляти. Тікери. Вони є, але вони заздалегідь написані. Офіціанти милі. Я тепло від вас відчула. У ресторані важливо поїсти в комфорті і смачно. Я поїла, мені було смачно і добре. Тому, звісно, ревізор рекомендує 4 сезони в місті Кременчук всій Україні. Я вас вітаю.
знов люди плачуть. Ну ти один притула. У тебе в кожній програмі є проблема, ти хочеш знайти на кухні таргана, а ще одна проблема, яка від тебе напряму залежить, від тебе люди плачуть. То, з програми в програму. Але зараз вони будуть посміхатися, тому що приїхали до нас. Це адміністратор ресторану «Чотири сезони» Юлія Замогильна і бармен Ксенія Ковеня. Здравствуйте. Дайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, відверто, добряче вам кровушки попила Фреймут? Да, ми тільки що на самом деле смотрели этот сюжет. І Юля мене схватила за руку і сказала: "Я сейчас розплачусь". Ну, слава богу, вона этого не сделала. На самом деле, когда Ольга появилась в дверях, все, упало все просто. Официанты, у нас сидит банкет, сидят столы, заходит съемочная группа, у нас люди, мы... Вот такое вот было состояние, и Ольга сразу: «Здравствуйте, здравствуйте, я на кухню». Долго ее не было, мы думали, что там уже все, я не знаю. Я глаз паты. Или с ней что-то случилось, или я не знаю. В чистую кухню. Да-да-да. И это, понимаете... Ці переживання було видно по вас всіх, і це при тому, що ми не показали головного, що відбувало, головної провокації, так? Давайте подивимося, які випробування влаштувала персоналу чотирьох сезонів Ольга Фреймут. Здравствуйте, купите красивые цветы. Скажіть, а де ви квіти взяли? Я так понимаю, что наш гость, который у нас отдыхает, заказал всем персоналу цветы. Юль, можно вас на хвилиночку? Обычно, будь ласка, скільки квіти? 30 гривен. 30 гривен одна штучка. Можно вас сюди на хвильку? Вибачте, дівчата і хлопці, от прийшла до вас дівчина з квітами, і вона продає квіти. Це нормально? Це не нормально, ми взагалі не розрішаємо в нашому ресторані цвіти. Ну виганяйте. Дівчинка, извините, але в нашому ресторані, к сожалению, не можна продавати цвіти. Я хочу сказати, що ми підготували для вас провокацію. Продавати квіти у ресторанах заборонено. На жаль, ви не справилися з цим завданням. Настя, дякую тобі. Ви повинні чітко розуміти, продавати у ресторанах заборонено. Просто заборонено. Моя хороша. Ой! Можна вас? Ми з Анею дещо подумали. Бачите, що ми є? Це ключі від гардероба. Аня здала своє пальто. І хтось ще здав своє пальто. Аня і Аня дали два пальта. Аня Жижа міняє брілочок. І не дуже важливо, чи пан на гардеробі зрозуміє, що Аня хоче вбратися в чужу куртку. Юля, як буде в цій ситуації? Людині дали чужу куртку. У нас, к сожалению, не було таких ситуацій. От сталося. На даний момент я розумію, і ми без скалі на мірки. Юль, ви неуважні. Це факт. Вам, ви як роззяви, знаєте, як на базарі. До таких, як ви, циганки приходять і забирають це золото. Вікторе, будьте уважніші. Дякую вам. Шановні експерти, скажіть мені, будь ласка, чи заслужив цей заклад «Чотири сезони» золоту табличку ревізора? Ваша думка, Міш. Заслужив за терпіння, за сльози свої вимучив, я б так сказав. Ну, не очень, на мой взгляд, ну, о моралі здесь розсуждати, наверное, по отношению к программе «Ревізор» вообще не нужно. Ну, провокация не способ проверки, а тем более в таких количествах. Ну, раз можно проэкспериментировать над людьми, ну, два можно проэкспериментировать над людьми. Ладно, с цветами проехали, нельзя. А с куртками это такая подстава, это даже не провокация. Мы с тобой придем, поменяемся. Ну, естественно, гардеробщик не должен запоминать куртки всех. У человека есть номерок, законное право, пришел, получил свою одежду. Пані Наталя, ви погоджуєтеся, що гардеробщик не повинен запам'ятовувати і взагалі по ситуації? Коли ви здаєте свою верхню одежду в гардероб і отримуєте жетончик, ви заключили договор хранення. Тобто адміністрація заведення взяла на себе відповідальність по храненню, зберіганню вашої речі до того моменту, коли ви прийдете з жетоном її обміняти. А администрация несет ответственность за ваши вещи, за хранение ваших вещей. И Б, то есть в чем это заключается? Вам, допустим, компенсируют стоимость, а дальше уже администрация совместно с милицией будут разыскивать того человека, кто завладел вашей вещью. Анечка, кто вашу куртку взял? Наша, Аня.
Інша ще. От і його будуть спати. Лен Столярова, да. У вас є ресторани, в них є гардероби, так? Я могу рассказать просто истории из жизни, когда действительно приходили люди в манто норковых и норковых шубах и оставались без вещей. В ваших ресторанах? Да, да. Рассказываю ситуацию, в которой лично я неоднократно, к сожалению, очутилась. Когда пропало манто, не из гардероба, а с вешалки, когда мы помогаем раздевать гостя, мы вешаем на вешалку и сразу говорим гостю, все ценное вытащите, пожалуйста, из карманов. Мы повесили на тремпеля, на вешалку повесили, и стараемся так вешать, чтобы обязательно это было в поле зрения. На летних площадках, особенно мужчина это касается, в обеденное время мы выносим и ставим возле его реально стола, красиво или некрасиво, но это удобно, и человек видит свою вещь. Женщине повесили манто, она должна была, ну как бы, подсознательно я думала, что она за ним следит, она за ним не следила, людей было много. В итоге одеться, а одеться не во что. Ну, я прошу прощения, купили женщины новое манто. Новое манто. Ну, молодцы, работа важна. А я здесь, здесь другая, с юридической точки зрения, это другая ситуация. А есть, допустим... Это имидж заведения. Это мое лицо, это лояльность к гостю. То, что человек зашел в этом, ну, извините, это видно по камерам. И то, что он обязан выйти в этом, ну, это само собой разумеется. Поэтому тут даже нечего как бы оспаривать. Другая ситуация. Одна девушка помогла раздеть девушку и повесила вне поля ее зрения, ее же... там, пальто или куртку, не помню, и не предупредила о том, чтобы она ничего не оставляла в карманах. Девушка, слава богу, там верхняя одежда ушла одетая, но из кармана вытащили кошелек. Девушка не смогла рассчитаться, она очень расстроилась, расплакалась. В итоге мы вызвали такси, отправили ее просто домой, извините, уже без кошелька, и не надо мне платить за это, потому что девочка в стрессе. Чекай, а я хочу, пані Наталі, запитатися, треба було купляти це манто, яке хтось вкрав? Ні, це було не обов'язково. Це було не обов'язково. Да, то есть в першій частині я вам говорила о том, що коли ми здаємо в гардероб місце спеціально предназначене для хранення вещей, і другий розговор, коли вот такі кражі відбуваються із зала, то есть здесь з адміністрації... ну, понимаете, с юридической точки зрения взятки гладкие, с точки зрения морали, имиджа, лояльности, да, клиенту, это уже там отдельный разговор. Гостю, я прошу прощения. То есть здесь в зале, вещи, которые находятся в зале, они находятся под ответственностью клиента, гостю. Гостя. Те, которые... у меня просто клиенты, девочки, у вас гости. Профессиональная. Наши гости, ваши клиенты. Вот, поэтому то, что в гардеробе за это платит администрация, то, что в зале было украдено, это на усмотрение администрации. Окей, например, Лена Столярова может себе дозволить купить женщине манто, потому что у нее дорогие, успешные рестораны, где люди оставляют много грошей. Очевидно, в Керменчузі не такая высокая ценовая политика на страви, на послуги. И вот, например, пропадает у людини курточка вартістю 10 тысяч гривень. Ваши дії? Ну, в первую очередь у нас есть камеры, камеры находятся прямо возле гардероба. Поэтому мы сразу посмотрели камеры, кто пошел, или кто одел, или кто взял. С другой стороны, я думаю, что если бы мы не нашли, то наши собственники тоже пошли и купили. Или возместили ущерб. От ви кажете, ми би на камері побачили, і якби, да, наші би пішли і купили. А смисл? Якщо є та людина на камері, викликаєте наряд міліції, пишете заяву, нічого не компенсуєте, хай міліція шукає того чоловіка. Ні, тихонько. Здесь є два різних види відповідальності. Є гражданська правова відповідальність і уголовна правова відповідальність. От той, хто потащив курточку, він понесе уголовна правову відповідальність. Заведення виплатить клієнту компенсацію за украдену річ, а потім получить право регреса, тобто взыскания. Искать эти деньги с того, кто украл. Это защищает в первую очередь потребителя, который не будет ждать, пока его найдут, есть ли у него деньги. Он уж гол, как сокол, и потому и пальто себе утащил.
Притула, давай розкажемо цю історію. Буквально декілька місяців тому ми обідали в його жахливому ресторані, улюбленому в місті. Я не знаю, як він там ще живе на цьому світі, він там постійно їсть. І я зайшла, рада його бачити, і торбою скидаю склянку, жахливу склянку. Я розбираюся, вона коштує 20 гривень. Після нашого ланчу, я кажу, добре, я хотіла пригостити його, але Притула не відмовляється, до речі, коли я за нього плачу за обід, він любить такі речі. Тому що це буває так рідко. Мені приносять рахунок, і ця склянка коштує 150 гривень. Я мовчки плачу, тому що мені незручно перед моїм другом, щоб це якийсь комплекс в ньому, боронь Боже, не породив. Все ж таки чоловік чутливий. Я плачу ці гроші, але осад залишається. Розумієте? Це ж не має так бути. Смотрите, если вы сделали это неумышленно, то есть не а на счастье, а просто действительно зацепили, вы не обязаны за это платить. Вы рассчитываетесь за свой счет и говорите, уважаемые господа, спасибо вам за ужин, да, и, или там за обед, за завтрак, и уходите. Если вам пытаются воспрепятствовать каким бы то ни было образом, это уже незаконно, вот тогда вы можете звать милицию. Я недаремно повернувся до пані Валентини, поза як ми розпочинали сьогоднішню розмову у «Страстях за ревізором» з кафе «Мілк» у місті Кременчуг. І це був перший, поки що єдиний випадок, коли програма «Ревізор» дала закладу 2 години на те, щоб заклад мав можливість виправитися. Що ж відбувалося тих 2 години, поки вас не було, а були наші журналісти? Увага на екран. Кружки отовсюду. Нагороду хочемо. Шока не хочемо. Ничего. Переживем этот стресс. А вы высоты не боитесь? Боюсь. То как вам зараз лезть? Будете лезть? А что делать? Да, я вообще на самом деле дома ремонт делаю. Мне вызвали, приехала Оля про ремонт. Я бегом в таком виде, поэтому помогаю сейчас ребятам то же самое. Сделали все, что могли. Ви справжнє героїня кафе «Мілк». Я мушу від вас зараз відійти, поза як поряд з вами зараз опиняться ще 2 прекрасних людей. Це керуюча кафе Юлія Чубарєва і шеф-кухар Оксана Гардеман. Здравствуйте. Добрий вечір, сідайте. Я хочу запитатися в Оксани. Ольга Фреймут має таку звичку, знаєте, вистроїти людей і сказати, тепер ти шеф-кухар в цьому закладі. Давайте спробуємо подивитися, про що йде мова. Увага на екран. Мілк – особливе місце, тому що вам 10 місяців. Ви ще зовсім дрібні, малі і недосвідчені. І мені і команді дуже захотілося вам, як молодим, дати декілька порад. Вам потрібен шеф-кухар, хтось має нести відповідальність. Хто голосує за Оксану, підніміть руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, відтепер, Олеже, я прошу офіційно назначити Оксану шеф-кухарем ресторану «Кафе Мілк». Скажіть, а колектив адекватно віднісся до того, там же не один кухар був, а 4, якщо не помиляюсь. Нормально люди сприйняли, що ось Ольга вибрала, і тепер ви будете керувати? Ну, Ольга не вибирала, Ольга предложила. Так? Да. І? А колектив голосував. На самом деле мы, у нас уже были разговоры на эту тему, чтобы назначить Оксану шеф-поваром. Она отказывалась постоянно. Оксана не хотіла. Ти прийшла і зіпсувала людині життя.
Тепер всі претензії до неї. Я думаю, що кожна людина, вона прагне кар'єрного зросту. А в таких малесеньких колективах, де кожен має свою амбіцію і бажання очолити кухню, складно. Я знаю цю психологію, тому взяла дійсно на себе вольове рішення назначити Оксану шефом, аби уникнути подальших конфліктів. Юль, я дуже часто чую і в цьому залі від людей, які приходять з ресторанного бізнесу, і на екрані ми бачимо, коли вони кажуть, та нащо нам та ваша табличка? Ідіть собі з Богом, ми і без вашої відзнаки ревізора прекрасно живемо, і нам того не треба. Ви вважаєте, що варто було отак мучити весь колектив і заставляти старшу жінку лізти по драбині наверх, а вона того боялася, за відзнаку ревізора? Варто. Варто. Тому що ми лучші. Я питаю в директора, відповідає шеф-кухар. Мені здається, скоро буде ще один кар'єрний ріст. Правда. В начале программы был вопрос, Коля, откуда взялись эти два часа на пресловутую тему двойных стандартов. И я был, честно, в глубине души возмущен этими двумя часами. А теперь я понимаю, почему. Посмотрите, с каким выражением лица эти девочки и их хозяин делали это дело. С удовольствием. Да, они кайфовали. Любой ресторан становится произведением искусства, когда там есть коллектив, тогда, когда есть хорошая, правильная еда. И, безусловно, шеф-повар – это художник, а не водитель трамвая. И когда люди вокруг понимают и кайфуют от общего результата. Краще, ніж Міша сказав, зараз не скаже ніхто. Я теж можу відмітити особисте враження, що бачив там дійсно злагоджений колектив. Єдиний колектив, ба більше, я скажу, це була практично сім'я. І ми хочемо, власне, нашим шоу «Страсті за ревізором» сказати всім, будь ласка, нехай ваш колектив у вашому ресторані чи у вашому готелі живе як одна велика сім'я. Від цього виграєте і ви, від цього виграють ваші гості, від цього виграють ваші клієнти. Прагніть кращого, отримуйте найкраще, працюйте. Це «Страсті за ревізором» шоу, у яке може прийти будь-який готельєр, будь-який ресторатор, будь-яка людина, яка має можливість висловити тут свою думку. Дякую всім, що були з нами. Я Сергій Притула. До зустрічі за тиждень. Па-па!